Привіт, друзі! Ви на каналі Фартовий колекціонер. І сьогодні ми з вами будемо продовжувати заповнювати альбом пам'ятні монети України. Я покажу вам деякі монети, які я купив собі на сайті Віоліті. Зараз дуже гарний час купувати монети, бо багато колекцій продаються, ціни на ринку нестабільні, вони можуть як на деякі позиції як виростати, так і падати. Все залежить від того, як вам пощастить знайти якусь монетку. Посилання на Віоліті я залишу в описі до цього відео, саме на розділ, де я купую монети ювілейні українські. Ось такий у нас альбом є. Це перший том, бачимо, з 95 по 2005 рік. Ці монетки, вони розміщуються без капсул. Ну, в принципі, до 2004 року монетки виходили без капсул, а у мішках, і були ще варіанти в ролах цих монет. І тому, взагалі, доволі складно знайти монети в ідеальному стані, бо багато монет не збереглось, і, на жаль, навіть при тому, що тиражі монет були, ну, дуже великі, по 250 тисяч, то у гарному стані монет дуже-дуже мало. Я показував, де я знайшов ось ці монетки 95-го року в ідеальному стані. Ось. І ми додавали їх в альбом. Ви можете подивитись у попередніх відео. Сьогодні ми переходимо до наступної сторінки. Поки що тільки такі монетки у мене знайшлись в гарному стані. Тут ми бачимо, що доволі дорогі монети вже є у колекції. Я купував їх десь років 5 тому. Це Юрій Кондратюк. Дуже важко було знайти монету в штемпельному такому блиску. І взагалі, якщо ви побачите, які пропозиції зараз на Віоліті, то доволі скромний стан там цих монеток. Та перша річниця Конституції. Багато людей також хочуть цю монетку знайти, і ціна на ці монети доволі серйозна. На Юрія Кондратюка монетка ось така ціна, актуальна на зараз. І на першу річницю Конституції така. Бачимо, що деякі монетки є також у мене. Тут вже стан трошки гірший. 55-річчя у нас загальної декларації прав людини. Ну, цю монетку я десь виміняв на зльоті колекціонерів. І Панас Мирний також в ідеальному стані. Візьмемо каталог Максима Загреби. Ось такий ви можете купити. Це до 2022 рік, вже скоро планується за 2023 рік. Я думаю, ви побачите там багато змін, особливо по цінах на монети України. І давайте подивимось, скільки коштує ця монетка в різних станах на 2022 рік. Ось ця у нас монета. Це у нас покращена якість карбування. Але ми бачимо, що є ще тираж ось цієї монетки на 150 тисяч, вона в звичайній якості карбування. Я навіть в такому форматі її не бачив. Давайте ми зараз розірвемо цей холдер. Бачимо, що після холдера залишається у нас тут такий невеличкий наліт. Його можна прибрати просто спиртом, коли цю монетку ми протираємо. І бачите, ну, близько ми не бачимо саме ось такого поліпшеного якості карбування. А тут у нас звичайна якість, але монетка в ідеальному сохрані, немає ніяких подряпин, гурт не битий, монетка, ну, супер стан, я задоволений, що саме таку. Я її також далі трошки помию, і коли будемо ставити, я покажу вам, як вона виглядає. Давайте першу монетку ми глянули. Її вартість 40, 80 або 150 гривень в такій якості. Наступна монета – Українська Народна Республіка. У нас 18-й рік, 1998 року. Також ми її дістаємо. Ось 50 тисяч у них екземпляр в
поліпшеній якості, і в звичайній якості карбування 150 тисяч, тобто 200 тисяч тираж цієї монетки. Що ми бачимо? Ціни звичайні, до 120 гривень за ось таку монету. Не купуйте собі хлам якийсь, старайтесь вибирати на зустрічах колекціонерів якийсь гарний стан монети, або просіть додаткові фотографії по цих монетках. Ось вона так виглядає і в поліпшеній якості 350 гривень за ось цю монетку. Давайте далі. У нас іде 99-й вже рік. Панас Мирний я показував. Ось давайте, до речі, подивимось ціни на монетку Конституція України. 3000 гривень в ідеальному стані. І трошки гірше, в половину, можна сказати, дешевше, 1500 гривень. Ці ціни приблизно схожі, треба дивитися по продажах. У мене ще немає цієї монетки, цих двох монет немає, будемо шукати. І Кондратюк, от бачите, яка ціна на 22-й рік в каталозі. Про ЄБРР я ще розкажу, окреме відео, у мене ще копії монет є, покажу. І декларація прав людини у мене є, на жаль, в якості X-Fine у мене, Very Fine. Далі ми переходимо, у нас ще є монетка Орел Степовий, доволі гарна монета, у мене була покрита золотом, на жаль, вона залишилась десь в Харкові, не знаю де, а ця монетка якраз в колекцію під 99-й рік, вона доволі дорога, до 1000 гривень, і взагалі цю монету, важко знайти прямо в гарному стані, щоб не було подряпин на полі. Тут ми бачимо, що майже ідеальний формат. Я ще її спиртом протру. Подивимось, як вона буде. Це в кінці відео я покажу всі монетки після того, як я такий наліт від холдеру, я його змию. Подивитись, як воно виглядає. Бо бачите, все ж таки холдер залишив такий відбиток. Але монетка дуже неймовірно красива, мені подобається ця серія. Орел Степовий, 50 тисяч тираж, і ціни до 1000 гривень вона може коштувати. Так, у мене залишилось дві монетки, які ще я не розпакував. Це ось також з Флори Фауни у нас монетка. Угу. Так, деякі монети ще у мене мені не передали, вони у нас в Харкові залишилися. Так, ось у нас Соня Садова, 675 гривень, бачите, у нас ціна, і мені здається, якість тут дуже-дуже гарна, давайте відкриємо, подивимось, також, ідеальний формат аверсу, дивіться, дуже красивий. Друзі, хто шукає, той знайде, дивіться продажі на Віоліті, хто шукає, виставляє, бо зараз дуже-дуже розпродають ці монетки. Хоча їх вивозити з України можна, це не якісь закони не порушує, ви можете весь такий альбом взяти і, скажімо так, його просто задекларувати, що у вас є ювілейні монети, не дорогоцінні, без металів, тобто взагалі без проблем. І остання монетка, яку я також хотів вам показати, звичайно, думаю, буде трохи пізніше. Покажу вам цю монету, вона дуже-дуже складно також її було знайти. У нас 99-го року монетка Різдво. Де вона у нас тут? П'ять гривень. Ага, я шукаю у двушках, а вона у нас трошки-трошки далі. От бачите, створений каталог по номіналах. 5 та 2 гривні. І відправляємося в 99-й рік. І ось вона у нас. Різдво Христове, 400 гривень або 250 в звичайному X-Fine стані. Достаємо. Зараз я всі монетки помию спиртом, ні в коєму разі не можна їх чистити, якось терти зубною пастою, це може зашкодити монеті. Максимум спирт та якась там, може, ватка. Ось вона так виглядає, дивіться, дуже-дуже красива монета.
Також без подряпин, без нічого, поле монети. Але щось я бачу тут маленький скол на гурті. Також дивіться гурт, щоб монетки були ідеальні. Ну, я би оцінив, мабуть, ну, гривень в 350. Так точно цю монетку. Мені дуже подобається. Ну що, зараз я помию і покажу, і будемо розміщати ці монетки. Так, ну ось я їх спиртом обробив. Давайте глянемо. Дивіться, який неймовірний стан у монет. 99-й рік у нас. Соня Садова. Перша монетка. Дальше у нас бій під Крутами. Який приємний, неймовірно гарний стан. І сама по собі монета дуже красива. Ох, це монета. У нас Орел. Дивіться, трошки тут щось є, на жаль, на монеті. Подряпинка, але ну, цю монету важко знайти в гарному стані. Напишіть у вас в коментарях, є така монета, як вона у вас. Ось, хоча інший бік аверс у нас ідеальний. Далі у нас ось Українська Народна Республіка. Дивіться, як показана тут родина. Ось. І фінальна монетка. Ну, тут стан, мені здається, взагалі дуже крутий. Не знаю, спробую піймати тут лучик, бо є штемпельний блиск саме на монеті. Повністю вона блищить ідеально, тільки як з ролу, можна сказати, тільки випущено. Давайте зараз я покажу, як додаються ці монетки. Ну, я вже, в принципі, показував в інших випусках. Просто ми здвигаємо таку пластикову, ось де тут таку штучку, оп, захист, який не доторкається до монет, бо там є додаткові сантиметри, та розміщуємо наші монетки. Почнемо, давайте, з монетки під Крутами. От, ось я покажу, як вона лягає. Оп, так, тугенько ставиться, але ідеально. УНР у нас, Народна Республіка, ось ця монетка, бачите, також блищить. Бачите, як Кондратюка хотів показати вам. Дивіться, ідеальне поле. Такою колекцією можна пишатися. Збирайте такі монети в колекцію, щоб ви просто раділи і вони вас надихали. Ще чекаємо, я чекаю монетку Сосюри. Буде у нас Володимир та Соломія Кошельницька. Далі давайте переходимо, у нас наступна. Ми Орел Степовий додамо. Ось він. Як приїде з Харкова, покажу вам покритий золотом. Може, хтось бачив минулий мій випуск на каналі. Колись я показував цю монетку від компанії «Золотий слой». В Одесі хлопці робили мені, покривали золотом. Так, тут бачимо, взагалі у нас нема монет. Ми додамо ще у нас Соня Садова, чи Садова, як правильно, напишіть в коментарях. Ось вона зверху буде тут. 2 гривні. Ось. Також мені дуже подобається стан. Гарна монета. І 99-й рік. Різдво. Дивіться. Оп, вона. Дивіться, можна її ставити до нас аверсом, там, де показан рік, або реверсом. Тут я, виходить, аверсом ставлю в інший бік, тобто ми так її будемо розміщувати. А до нас реверсом. Тобто там, де нема тризуба, нема номіналу. А номінали у нас з іншого боку. Так.
Ось, ви бачите, тут у нас аверси виглядають так. Ну що ж, друзі, дякую, що подивились. Мені приємно для вам показати свою колекцію. Ми збираємо її разом. Напишіть, які монетки у вас є в колекції, що ви купуєте, де саме ви частіше купуєте, на Віоліті чи на в зустрічах колекціонерів. Мені дуже цікаво почитати ваші коментарі. Взагалі, як поживає ваша колекція, чи щось додаєте, чи тільки розпродаєте. І бувайте, друзі!